Вітаю, мене звуть Яна Шершун. 21 серпня на календарі. До вашої уваги найактуальніші новини за день сьогоднішній. Нині у випуску. Вирішували сесія Мукачівської районної ради. Наслідки негоди. Місто оговтується. Пророблена робота. Звіт нардепа. Припинення аналогового. Перехід на цифрове. Кольори Закарпаття. Фотохудожня виставка. Сьогодні сотий день, як український режисер Олег Сенцов голодує в Росії. Політв'язень продовжує свій протест проти свавілля Кремля та вимагає відпустити з тюрем всіх українських бранців. За те, щоб його випустили, просять вже ледве не усім світом, але надій мало. Кінорежисер з Криму Олег Сенцов став символом усіх політв'язнів Кремля. Майже щодня в ЗМІ лунають заяви на його підтримку від світових лідерів та організацій, однак реакції немає. Скільки ще днів голодування витримає Олег Сенцов, невідомо. Їхати до лікарні в Лабентангах, там, де сидить режисер, він відмовляється, оскільки не довіряє лікарю. Натомість в одному з листів написав сестрі, що кінець близько, і це він не про звільнення. Протягом минулої доби проросійські бойовики у зоні проведення операції об'єднаних сил на Донбасі 23 рази обстріляли позиції українських військових, в тому числі забороненого важкого озброєння. Жоден український військовий не загинув, проте двоє бійців зазнали поранень. Про це повідомляє прес-центр операції об'єднаних сил. За інформацією української розвідки, на Донбасі загинули 3 проросійських бойовика і ще 2 зазнали поранень. Сьогодні відбулося пленарне засідання 12-ї сесії Мукачівської районної ради. Депутати обговорили декілька питань. Одним із найважливіших та найобговорюваніших було виділення коштів для компенсації постраждалим від суву ґрунту в селищі Кольчино. Мова йде про 1 750 000 гривень. Про шляхи вирішення питання, хто був за, а хто проти, розкажуть мої колеги. На черговій сесії Мукачівської районної ради зареєструвалося 32 депутатів. На порядку денному 6 питань. Серед них – компенсація коштів постраждалим від суву на місцевому кар'єрі у Кольчині. Нагадаємо, у травні цього року сув зруйнував 2 будинки, ще один постраждав частково. Саме це питання викликало найбільше обговорень. Прозвучала пропозиція, яку запропонували ВОДА – виділити кошти постраждалим родинам з районного бюджету. Просить розглянути можливість виділити з районного бюджету 1 750 000 гривень для компенсації збитків на громадянам житлових будинків, які знищені та пошкоджені внаслідок сувки. Одночасно повідомляємо, що за рахунок коштів обласного бюджету при розподілі додаткового ресурсу зазначений вищий обсяг буде передбачено фінансування одного з об'єктів інфраструктури району. Після тривалих суперечок депутати шляхом поіменного голосування все ж таки прийняли рішення виділити із районного бюджету 1 750 000 гривень матеріальної допомоги для постраждалих. Серед тих, хто був проти виділення коштів, саме таким шляхом голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. А депутати від фракції «Єдиний центр» Василь Бігунець, Володимир Фахтел, Василь Плаша від голосування утримались. Саме ці районні обранці не проголосували за, попри те, що у зверненні голови облради і облдержадміністрації було вказано про те, що кошти будуть повернуті і виділені на різні інфраструктурні об'єкти району. Головне гранько подивитися людині в очі, що ми зараз виділили цюпкаєте постійно за мене тієї, що виділили на компенсацію людям. Шановний Енрікович, ви утримайтеся, будь ласка, до своїх політичних поглядів, до своїх політичних амбіцій. Добре? Сьогодні ми голосувати вам за Макар. Я вас не заставляю, що ви заставляєте? Самі постраждалі кажуть, якби депутати сьогодні на сесії не підтримали це рішення і не виділили гроші, то не уявляють, де б шукали прихисток. Адже із травня змінили вже не одну домівку. Ну, якби ще до даного часу не було ніякої, ну, жили ми у батьків, у одних, у родичів, ну, скиталися вдома. Селищний голова Кольчина каже, не розуміє позицію депутатів, які не підтримали постраждалих. Не дай Бог, щоб в них сталося або в їхніх родичів то саме. Я би побачив, як би вони поводилися, а тим більше одна з сімей, двоє маленьких дітей, одній дитині ще року немає, а зима на носі. Що я можу сказати? Черствість. Голова Мукачівської районної ради пояснив, як буде відбуватися повернення виділених коштів. Я сподіваюся, що ці люди зможуть вже десь через пару днів отримують кошти, будуть їх використовувати. Практично це гарантійні листи обласної державної адміністрації і обласної ради, якими вони кажуть, що вони нам
нададуть, компенсують практично, ну, не компенсують, виділять кошти для інфраструктури району. Тобто, якщо у нас є готовий проєкт, а у нас є проєкти і по дорогах, і по школам, і десь по садочках, вони можуть нам забезпечити, направити свої кошти. Це дозволяє бюджетний кодекс. Серед іншого розглянули також питання розширення меж села Нижній Коропець, що дасть можливість виділяти людям землі під будівництво. Ремонт і обслуговування доріг місцевого значення Мукачівського району та інше. І невтішні новини з Мукачева. Помер чоловік, якого збило авто на вулиці Томаша Масарика. Нагадаємо, 19 серпня сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій Део збив пішохода 1969 року народження. Мукачевець знаходився у важкому стані. Лікарі підтримували його життя штучною вентиляцією легень та підтримкою серця. Проте через отримані травми людина таки померла. За півроку населення Закарпаття поменшало на 1210 осіб. На 1 липня 2018 року в області, за оцінкою Головного управління статистики в Закарпатській області, чисельність наявного населення становила трохи менше 1 257 000 осіб. Зменшення чисельності населення області відбулося за рахунок природного скорочення на 1268 осіб. Водночас зафіксовано міграційний приріст на 58 осіб. У першому півріччі 2018 року кількість живонародних склала 6610 осіб і зменшилась у порівнянні з відповідним періодом 2017 року на 420 осіб або на 6%. Кількість померлих в області порівняно з січнем-червнем 2017 року зменшилась на 69 осіб або на 0,9% і склала 7878 осіб. Структура причин смерті населення дещо змінилася. Перше місце посідають хвороби системи кровообігу, друге – новоутворення, третє – зовнішні причини смерті. Жителі Рахова досі не оговталися від негоди, що вирувала 17 серпня. За півгодини дощу потічок Буркут піднявся до неочікуваних розмірів. Селевий потік руйнував все на своєму шляху і, як наслідок, затоплений цілий квартал. Проте, на щастя, ніхто з місцевих не постраждав. Чого не скажеш про їхні домівки, зруйновані дороги, мости, понівечене майно. Як ліквідовують наслідки негоди, розкаже моя колега. Це родина Каню з міста Рахів. Людям нікуди було йти. Від їхньої домівки залишилися хіба що стіни. Майно все пошкодила велика вода. Тож прихистили сім'ю у Рахівській районній лікарні. Сказали, що будемо шукати житло. Житла ніякого немає, немає куди дітися. Ось так виглядає помешкання родини Каню зараз. Це наслідки негоди, яка вирувала минулої п'ятниці у Рахові. На щастя, обійшлося лише синцями, проте люди з острахом пригадують, як все було. Скажіть нам, може, яка адреса? А то так під минуті, що ми навіть не розібрали, що до чого. Брат двері відкрив трохи, і вода як почала сюди. Вода отак ось трішки не доставала аж до цього самого верху. Вода як хлинула, брат перший, як стояв коло дверей, зразу перескочив через воду, а тут у нас коло дверей щотчик стоїть. Він зразу рубільник виключив, бо якби не виключив, там були б трупи. Стільки води було в хаті, що я не міг до дна достати, що стояв. Мама передо мною була, я саме задній стояв. Мама тут стояла, брат витягнув раз дитину, відтак витягнув жінку, вони так впереді трохи стояли. Потім почав маму тягнути. Ми не спіли, каже, тікаємо, каже, ми не спіли. Я відкрив двері, а то ця вода на мене, на нас гушнула так, що то попадало, стиснуло відти холодильник, відти телевізор, бо стояло на тумбочці, я не могла вилізти відти. А це потічок Буркут. Це він зараз такий маленький, а після півгодинної потужної зливи руйнував усе на своєму шляху. Вже четвертий день поспіль комунальники допомагають людям відкачувати воду та розгрібати завали. Ліквідовуємо суботу, неділю, як мушка день навіть на обід не йдемо, бо нема часу. Люди кажуть, техніки людей бракує, а самотужки впоратись з бідою не можуть. Долучилися до ліквідації наслідків негоди і лісівники. Не стоїмо осторонь, тому що ми і тут в Рахові живемо. І звичайно, що ми зараз перекидаємо наш потужний екскаватор на гусеничному ходу, перекидаємо із будівництва доріг в урочище Буркут і перекидаємо наш самоскид КРАС, які будуть, де неможливо буде викидати цю гравійну масу, значить ми будемо її вивозити в місця, там, де її можна складувати.
або забирати. І цей екскаватор буде працювати на виконанні аварійно-рятувальних робіт. Загалом внаслідок стихії у Рахові знищено майже 2 кілометри дороги, понівечені містки і підпірні стінки мостів. Значної шкоди стихія завдала дворогосподарствам, майну жителів міста, знищила городи приватних садиб. Шар на мулу та гравію підтопив підвали 9 багатоквартирних будинків, близько 200 приватних дворів, дошкільний навчальний заклад номер 3 та під'їзні дороги. За попередніми підрахунками, здійсненими у Рахівській міській раді, стихія нанесла шкоди жителям міста на близько 3 мільйони гривень та на 1 мільйон об'єктам комунальної власності. Для відновлення берегу кріплень та асфальтобетонного покриття вулиці Буркут необхідно більше 30 мільйонів гривень. У Міністерстві соціальної політики України запевнили, що в країні не скасовуватимуть соціальні виплати пенсіонерам, які працюють. Так, для збереження виплат таким пенсіонерам не потрібно обирати між пенсією та зарплатою. Про це повідомила прес-служба Мінсоцполітики. Проведена пенсійна реформа не передбачає необхідності вибору між пенсією та зарплатою для працюючих пенсіонерів. Навпаки, саме для того, щоб припинити дискримінацію працюючих пенсіонерів, і була проведена пенсійна реформа, мовиться у повідомленні міністерства. Там додали, що ні уряд, ні відомство не планують обмежувати права пенсіонерів, які працюють. Водночас скасована введена з жовтня 2017 року норма про 15-відсоткове зменшення пенсійних виплат пенсіонерам, які працюють. У липні на Закарпатті подешевшали фрукти, яйця та овочі, але здорожчали риба, макаронні вироби та хліб. Індекс споживчих цін в області в липні 2018 року порівняно з червнем склав 99,7%. З початку року трохи більше 105%. Ціни на алкогольні напої та тютюнові вироби зросли більш ніж на 2,5%. Одяг і взуття в середньому подешевшали на 3,5%. У галузі охорони здоров'я ціни знизились на 0,4% внаслідок зменшення цін на фармацевтичну продукцію, медичні товари та обладнання на 0,5%. Зростання цін на транспорт на 0,4% спричинено підвищенням вартості автодорожнього пасажирського транспорту. На 1% здорожчали послуги ресторанів та готелів. В Ужгороді народний депутат України Роберт Горват прозвітував перед виборцями та розповів, у якому напрямку планує працювати далі. Окрім того, політик вислухав проблеми та зауваження від виборців, на які, сказав, обов'язково відреагує. Більше про все у сюжеті далі. За підсумками 8-ї сесії Верховної Ради народний депутат від Закарпаття Роберт Горват провів черговий звіт перед виборцями. За цей період політик був співавтором 22 законодавчих ініціатив, подав 25 депутатських запитів, зокрема до ПАТ «Укрзалізниця», про запуск швидкісного потягу «Інтерсіті» з сполученням Київ-Ужгород через Бескідський тунель. І, звісно, не можна не згадати про успішні законопроекти про виноробство. Ми відмінили оптову ліцензію, коли виробник був, скажімо так, середній виробник або малий виробник був в нерівних умовах з великими виробниками, тому що 500 тисяч ліцензій, якщо ти робиш 10 тисяч пляшок, то у тебе 50 гривень вже зразу лягає на пляшку. Ліцензію на виробництво ти можеш дістати за 2-3 тижні. Тому от вийде постанова Кабінету міністрів і вже, ну, всі винороби знають, я спілкуюся з ними, що можна буде ставати виноробом. Окрім того, за словами політика, за цей період було розглянуто питання авто на євробляхах. Так, депутати проголосували за закон у першому читанні. Тож, на думку Роберта Горвата, ці зміни зможуть врегулювати питання так званих пересічників. Ми зараз виходимо на роботу, і я думаю, що це питання теж буде вирішено позитивно. Ну, там будуть правила однакові для всіх, і ми нарешті зможемо зареєструвати автомобілі на українські номери, і вони не будуть знаходитися там, ну, не в зовсім чистому правовому полі в Україні. Заслухати політика зібралось чимало громадян, котрі позитивно оцінили пророблену нардепом роботу та готові висловити йому свої побажання на наступний період. Побажання громадян нардеп обіцяв взяти до уваги та додав, що попереду президентські та парламентські вибори, а тому викликів для країни буде чимало. Для нього ж в пріоритеті залишаються закони в сфері економіки для збагачення бюджету, а відтак і збільшення фінансування галузей освіти, медицини та соціальних виплат.
Верховний суд визнав отримання біометричного паспорту прямим обов'язком українця. За його висновком, релігійні переконання не можуть бути підставою для того, щоб порушувати чи не виконувати вимоги закону або робити з нього винятки. Українська православна церква Московського патріархату виступила з доповіддю, у якій пов'язала унікальний номер запису в реєстрі з міткою «Звіра» із апокаліпсису. Відтоді парафіяни православної церкви Московського патріархату регулярно звертались до суду з проханням видавати їм паспорти старого зразка у вигляді книжечки. Нещодавно такий тип справ визнали типовим та передали до Верховного суду. ВСУ визнав, що отримання біометричного паспорту та, зокрема, унікального номеру запису в реєстрі є обов'язком громадян і відмовив у проханні видавати паспорти старого зразка. Дефіцит квитків у напрямку Київ-Ужгород в «Укрзалізниці» пояснюють високим попитом при меншій пропозиції. Проблеми з пасажирськими перевезеннями на залізничному напрямку Київ-Ужгород викликані тим, що 25 років ніхто не приділяв пильної уваги пасажирським перевезенням. Про це заявив керівник департаменту пасажирських перевезень далекого прямування «Укрзалізниці» Олександр Красноштан. За інформацією «Укрзалізниці», парк пасажирських вагонів складає 4,5 тисячі одиниць, з них в робочому стані менше 3 тисяч. За словами Красноштана, не виконується ще одна норма українського законодавства, згідно з якою, якщо в рамках держрегулювання ціни на квитки встановлюються нижче собівартості, то різниця повинна компенсовуватися з держбюджету. В результаті, через те, що квитки занадто дешеві, попит на них перевищує пропозицію, пояснив Красноштан. За даними «Укрзалізниці», пасажирські перевезення збиткові. За 6 місяців цього року збитки склали трохи менше 6,5 мільярдів гривень. Прибут Держкомпанія отримує в цьому сегменті тільки завдяки міжнародному сполученню, а це 0,6 мільярди гривень за півріччя. Закарпатська область повністю використала держсубвенцію на автобуси для опорних шкіл. Загалом 11 областей повністю впоралися з цим завданням. Про це йшлося під час передачі цих автобусів директорам опорних шкіл Львівщини за участі очільниці Міносвіти Лілії Гриневич. Так, міністерка, зокрема, відзначила, що загалом цьогоріч 200 мільйонів гривень виділено з державного бюджету місцевим для закупівлі автобусів. Усі кошти субвенції використали Львівська, Дніпропетровська, Житомирська, Закарпатська, Запорізька, Івано-Франківська, Кіровоградська, Сумська, Тернопільська, Херсонська та Чернігівська області. Зовсім гроші досі не використали Київська та Миколаївська області у зв'язку із скасуванням торгів. Припинення аналогового та перехід на цифрове телевізійне мовлення чекає на Закарпатці вже з початком нового кварталу. Що робити, аби не залишитися без улюблених каналів, дізнавались мої колеги. Україна переходить на цифрове телемовлення, а відтак до 31 серпня закарпатцям, що користуються аналоговим телебаченням, слід подбати про інші методи вимкнення сигналу, аби їх телевізори не перетворились на тумби для квітів. З 31 серпня буде відключена решта України, крім національного суспільного телебачення України і тих телеканалів, які крім аналогового не мають цифрового сигналу. У нас в області це стосується один телеканал районне телебачення РТК «Хуст». Постраждають тільки ті глядачі, які ловлять сигнал з допомогою телеантени. Які ж плюси від цифрового телебачення? Фахівці кажуть, вища якість зображення, звуку, стабільний сигнал та більше каналів. Що ж робити, аби вже у вересні не залишитися без улюблених програм чи то серіалів? Аналогове телебачення у нас вже не існуватиме. Тобто аналогові передачі будуть вимкнені, і хто бажає дивитися цифрове телебачення, буде змушений придбати тюнер, придбати антенну або ж телевізор найвищої якості, останніх моделей, які зможуть приймати безпосередньо цифровий сигнал. Нашим компаніям M-Studio, як було вже сказано, і дані було видано цифрові ліцензії, як і НСТУ, нашій закарпатській філії каналу ТИСА, було видано цифрові ліцензії. Не варто хвилюватися жителям, які вже користуються чи то супутниковим, чи то кабельним телебаченням. Однак, разом із тим, хоч говорять про відключення аналогового телебачення, вже не перший рік на Закарпатті працює всього 6 передавачів цифрового сигналу. Відтак, два райони області – Міжгірський та Воловецький – досі не мають цифри взагалі. Частково відсутній сигнал і на Тячівщині. Наразі працюють над вирішенням проблемних питань. Колись в області діяла програма, згідно якої жителям забезпечували обладнання. Наразі ж такої немає, однак депутати краю планують відправити відповідне звернення до Кабміну. Що ж стосується вартості тюнерів, антени, то загальна сума на сьогодні складає близько 1000 гривень.
Представників сільського туризму Закарпаття та початківців запрошують на навчання. Протягом вересня-листопада на Закарпатті триватимуть семінари навчання «Сільський туризм. З чого розпочати та як досягти успіху». Програма навчання включатиме лекції про організацію та планування роботи, правові підстави надання послуг сільськими садибами, успішні практики діяльності сільських садиб Карпатського регіону, перспективи розвитку сільського туризму тощо. Долучитися до семінарів запрошують представників сільського туризму та тих, хто планує займатися цією справою. За рік в Україні на 40% зросла кількість класів із інклюзивним навчанням. Про це повідомив президент Петро Порошенко під час виступу на всеукраїнській серпневій конференції «Нова українська школа. Старт реформи. Участь громад». Цього року, 1 вересня, майже 450 тисяч першачків розпочнуть навчання за реформованою навчальною програмою «Нова українська школа». Її випробовували останній рік у 100 навчальних закладах. Для цього 22 тисячі вчителів перших класів пройшли спеціальну перепідготовку. Закон України про освіту готували понад 4 роки. Зосередилися на ключових моментах реформи – перепідготовці педагогів, розробці нової освітньої програми. Наразі працюють над оснащенням освітнього середовища, на це виділили понад 1 мільярд гривень. Щоправда, за словами міністра освіти Лілії Гриневич, ці кошти і досі не вдалося у повному об'ємі освоїти. В атріумі Закарпатської ОДА відкрилася виставка фотохудожників, членів обласної спілки фотохудожників Закарпаття «Зачаровані кольори». На ній представлені 50 робіт 10 майстрів фотографії. На відкритті експозиції побували і наші журналісти. Трошки міміку не можу. Головний робочий інструмент Ярослава Макара – фотоапарат. Ось уже близько 30 років. За цей час в архіві фотохудожника величезна кількість світлин. З однією пов'язана цікава історія. Тільки через 8 років на світлині майстер побачив не лише пейзаж. Чисто випадково я їхав на Міжгірщину, десь в районі Волоця зупинився на повороті, відфотографував, весна була. Поставив в архів і забув за нею. Знайомі прийшли, почали збільшувати, і чисто випадково побачили, що в куту, майже в центрі кадру там є олень на пасовищі. А ми, коли фотографували, його не бачили. На виставці чоловік представив кілька своїх робіт. Розповідає, таємниці, як зробити гарне фото, немає. Головне – знати основи професії та любити те, що робиш. Має пропустити через себе бачення. По-перше, фотограф, котрий працює з ландшафтом, має пересіктися з художниками, має мати якісь основи композиції, кольористики. Подорож відужує до Синьогірської поляни, звідки моя жінка родом. І світлині було цікаво, була серія світлин, коли на вершинах гір було ще сніг, а в долинах цвіли вишні. Осінню домінуючи, наприклад, жовтий колір, а тут ми маємо поєднання зеленого весняного із чисто білим. Інші фотохудожники виставку оцінили гідно. Кажуть, це можливість перейняти досвід. Приємне таке враження. Ну, є і не лише що кольори, є і сміст фотографії. Вони передають красоту нашої природи. Ну так взагалі мені приємно приймати досвід колег і так далі, розвиватися в фотомистецтві. Всього експозиція «Закарпаття. Зачаровані кольори» об'єднала 50 робіт, які надали 10 митців. Це переважно пейзажі, виняток світлини зі старовинними дерев'яними церквами. Приурочили захід до відзначення Дня Незалежності України та Всесвітнього дня фотографії, який святкували напередодні. Щоб експозиція трималася, то таким чином був зроблений відбір. Кольорова гама не має значення, має значення експозиція, яка є цілісною, і тут єдине виключення було зроблено для дерев'яних храмів нашого краю, тобто вони є от такими ключовими, знаковими і духовними осередками, крім того, пам'ятками архітектури, так що історії. Під час відкриття виставки кількох учасників нагородили почесними грамотами. Почесною грамотою нагороджується Закривський Леонід Федорович, член спілки фотохудожників Закарпаття. Оцінити роботи майстрів можна упродовж тижня – до 27 серпня. Можливо, далі вона поїде до Угорщини, Румунії, Словаччини чи Польщі. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск за 21 серпня. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Попередити трагедію – антитерористичні навчання. Підготовчий етап – осінній призов 2018. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на офіційній сторінці у Фейсбуці. Я ж з вами прощаюся. Бережіть себе!